Великий футбол гучно повернувся у Дніпро. За один вечір 5 побитих копів і 3 пошкоджені поліцейські машини. Хода футбольних фанатів 9 травня завершилася відкритим кримінальним провадженням. Близько 6 вечора між уболівальниками з Дніпра та Києва та між правоохоронцями зав'язалася бійка. В одного поліцейського опіки другого ступеня. В нього кинули петарду, що загорілася під бронежилетом. Зараз постраждали на амбулаторному лікуванні, тобто не в лікарні. В інших правоохоронців синці та подряпини, дехто вже вийшов на роботу. Поліція встановила особистості всіх учасників конфлікту, але хто саме ініціював бійку, зможуть сказати після ретельного вивчення відеоматеріалів. Нападники були в балаклавах. Також у ході конфлікту понівечили кілька поліцейських автівок. Серед цивільних постраждалих немає. Було пошкоджено автомобілі поліції. Відповідно, ми будемо проводити експертизи пошкоджень і саме дивитись ті відеоматеріали, які є в групах документування стосовно ідентифікації осіб, які були доставлені після конфлікту до відділення поліції, а це 27 осіб.